Співробітники ДСНС вирішили провести рейд, аби перевірити, як працює пічне опалення у приватному житловому секторі в районі Таїрова по вулиці Тульська. Наскільки безпечно використовувати піч і як важливо дотримуватися правил протипожежної безпеки. За останній період в Одеській області через недотримання правил протипожежної безпеки при використанні пічного опалення загинуло 8 осіб. З початком опалювального сезону, як показує статистика, завжди збільшується кількість пожеж, особливо в житловому секторі. Над печами можуть сушити білизну, сушити речі, що також не дозволяється, тому що так воно ж, одежа може впасти на піч, може загорітися і також це спровокувати пожежу. Майже 1500 пожеж було саме в житловому секторі і загинуло близько 100 осіб. Часто саме через сушіння речей над печами та як наслідок тління, а не загоряння, гине багато людей. Мешканка приватного будинку Любов розказує, як ще у 66-му році отримала ділянку і разом із чоловіком побудували цей будинок. До сих пір не жалкує, що не приєдналася до центральної системи опалення. Тож і нам розказала, як заощаджує на теплі. Дрова, уголь купили, вон там повний сарай. А ми нічого не платимо за тепло, ми ж печкою топимо. Любові неодноразово пропонували замінити стареньку піч на нові батареї. Та ні, не погодилася. Багато сімей навпаки повертаються до пічного опалення. Це дешевше. І газ ставили, радіатори ставили. Площа будинку у пані Любові невелика, а сама піч встановлена в метрі від ліжка. Хоча жінка пильно слідкує за тим, щоб не залишити ніяких легкозаймистих речей поблизу, співробітники ДСНС нагадують основні правила пожежної безпеки. Перш за все, потрібно користуватися пічним опаленням тільки в тому випадку, коли піч сама справна. Щоб не було візуальних пошкоджень, тріщин тощо. Біля самої зони опалення пічно повинна бути встановлена металева пластина, щоб у разі викиду вугілля палаючого не було займання. А це Володимир. У нього і газ є, і система теплопостачання центральна. Та от витрачати дарма гроші за тепло одесит не збирається. Днем дровішки, вечором мав, на ніч включаємо ГВ. Дровішки принес, попилив, поставив. Сложил аккуратненько, все посохло. Потом приходит время, пока не очень холодно, топим, протапливаем дровишки. Тож, щоб економія не стала причиною трагедії, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Катерина Фуглевич, Андрій Богомолов, телеканал Одеса Лайв.